Буття друге. Так закінчено небо і землю, з усіма її оздобами. Бог закінчив сьомого дня своє діло, що його творив, був, і спочив сьомого дня від усього свого діла, що творив, був, і благословив Бог сьомий день і освятив його. Того бо дня спочив Бог від усього свого діла, що творячи зробив був. Таке було походження неба і землі, коли створено їх. Коли Господь Бог творив небо і землю, не було ще на землі ніякої польової рослини, і не росла ще ніяка трава на полі, бо Господь Бог не посилав дощу на землю, і не було людини, щоб порати землю, але виходила волога з землі і напувала всю поверхню землі. Тоді Господь Бог утворив чоловіка земного пороху, та вдихнув в йому в ніздрі віддих життя, і чоловік став живою істотою. Господь Бог насадив сад в Едемі на сході і оселив там чоловіка, що його був утворив, і виростив Господь Бог із землі всяке дерево, принадне, на погляд, і добре для поживи, і дерево життя посеред саду, та й дерево пізнання добра і зла. Узяв Господь Бог чоловіка і осадив його в Едемському саду, порати його і доглядати його, та й дав Господь чоловікові таку заповідь: з усякого дерева в саду їстимеш, з дерева ж пізнання, добра і зла не їстимеш, бо того самого дня, коли з нього скуштуєш, напевно, вмреш. Тоді сказав Господь Бог. Недобре чоловікові бути самому, сотворю йому поміч, відповідну для нього, і сотворив Господь Бог з землі, всіляких польових звірів і всіляких птахів піднебесних, і привів їх до чоловіка побачити, як він назве їх. Як саме чоловік назве кожне живе сотворіння, щоб воно так і звалося, і дав чоловік назви всякій скотині, всякому птаству піднебесному і всякому зверяві польовому, але для чоловіка не знайшлося помочі йому придатної. Тоді Господь Бог навів глибокий сон на чоловіка, і, коли він заснув, узяв одне з його ребер і затолив те місце тілом. Потім з, ребла, з ребра, що його взяв від чоловіка, утворив Господь Бог жінку і привів її до чоловіка. І чоловік сказав це справді кість від моїх костей і тіла від мого тіла. Вона зватиметься жінкою, бо її взята від чоловіка. Такто полишає чоловік свого батька і матір і пристає до своєї жінки, і стануть вони одним тілом. А були вони обоє, чоловік і його жінка, нагі, та одне одного не соромилися. Буття третє. З усіх же польових звірів, що їх сотворив Господь Бог, найхитріший був Змій. Він і сказав до жінки, чи справді Господь Бог велів вам не їсти, ні з якого дерева, що в саду. Жінка відповідала Змієві нам дозволено їсти плоди з дерев, що в саду, тільки плід з дерева, що посеред саду, Бог наказав нам не їжте його і не доторкайтесь, а то помрете. І сказав Змій до жінки: ні, напевно, не помрете, бо знає Бог, що коли скуштуєте його, то відкриються у вас очі. І ви станете, як Бог, що знає добро і зло. Тож побачила жінка, що дерево було добре для поживи і гарне для очей, і приманювало, щоб усе знати, і взяла з нього плід та й скуштувала, і дала чоловікові, що був з неї, і він теж скуштував. Тоді відкрилися їм обомочі, і вони пізнали, що вони нагі, тимто, пошивали. Смоківне листя і поробило собі пояси. Отож Господь Бог сказав до Змія за те, що ти вчинив це, будь проклятий споміж усякої скотини та споміж усіх диких звірів, на череві твоїм будеш повзати і їстимеш землю по всі дні життя Твого. Адама віж сказав за те, що ти послухав голос твоєї жінки і з'їв з дерева, з якого я наказав тобі не їсти, проклята земля через тебе у тяжкім труді живитимешся з неї по всі дні життя свого. І вигнав він Адама і поставив він сходу до Едемського саду, Херувіма з полум'яним миготливим міго... мечем, щоб стерегти дорогу до дерева життя.